Всім привіт! Всім привіт! З вами школа на карантині. Так, ми сьогодні робимо з вами гарного, веселого півника. Да? Сердечко йому тут приклеїмо. Що з чого ми починаємо? Перевертаємо, мастимо клеєм. Так, щоб видно було, як ти мастиш. Так, знову мій пензлик улітучився. Улітучився. Оп. А, тут мій пензлик. Так, і тут. Давай швиденько, добре, Ілона, щоб не розтягувати. Добре. Переворачуємо, перевертаємо і приклеїли. Так, для того, щоб півник був схожий на півника, що нам треба йому приклеїти? Хребінь. Хребінець. Так, швиденько намастили. Ой. Оп! Приклеїли. Як ліпучка. Так, а дзьобик йому треба приклеїти? Так. Ось такий буде відкритий. А що ще, чого в нього ще нема у півника? Очки. Оченятка. Я хочу. Я тобі відірву, ти приклеїш, на, клей. А де очки в нього? Там з краю? Чи тут ближе посередині? Той. Ой, ти той. Він би нам усміхався. Так, він буде нам усміхатися. Ось, давайте посередині, гарненько. Так, що ще треба нашому півникові зробити? Приклеїмо сюди сердечко. Так, саме. Щоб він був такий закоханий у весну, у пасхальні свята. Да? Так. Я вже поклею. Посерединці, да? Так? От. Потім що ми робимо? Нарізаємо йому, буде мати, тримати квіточки. Так. Ось такі. Клей. Травичку. То не травичка, то квіточки він буде тримати, букетик такий. Ага. Так, раз, два, три. Мама, це ще є клей. На. Зараз ми намалюємо. Ілона хоче, щоб ми скористувалися цим. Ой, що це? Ну, ти ріжеш чи ти клеїш? Давай туди ріж, я буду клеїти, добре? Ми ж одна команда, правда? Шустра команда. А ти вже клей, приклеїсь. Я буду клеїти, а ти будеш різати, добре? Так. Я би точно вбивам пакетку. Так. Давай порахуємо, скільки у нас цих. Скільки ми вже приклеїли? Спочатку дві. Спочатку дві, а після другої хто, яка йде? Як? Я зараз не можу. Ти зараз не можеш рахувати, коли ти ріжеш? Угу. Добре. Після другої йде третя. Переверни ножниці, раз тобі незручно різати. Після третьої йде четверта. Після четвертої йде п'ята. В кого вже 5 років? Що, не виходить різати? Ні. Ти ножниці перевернула неправильно. Давай я тобі допоможу. Ти просто їх крутиш. Треба рівно тримати. Рівно триваємо, відкриваємо ножиці, як пащ крокодила. І закриваємо. Він так... Наш крокодил хрускає папер, да? Так? Кр-кр. Угу. Так. А я... Так. Ну, а ну. Я все зроблю. Давай приклеїмо квіточки. Ось такі гарненькі. І метелик. І метелика приклеїмо. Ось такі гарненькі. Так. Метелик там собі літає, да? Угу. Дуже багато не клеїш, ще мало залиш діткам у садочок. Бо вони будуть казати, Ілонка, і ми хотіли, чого ти все використала? Ми ще купимо. Ще їх купимо, звісно. Магазини відкриють. Ага. Давай сюди. Завтра. Завтра відкриють магазини. Ага. Ну, завтра, значить завтра. А ну, давай порахуй мені, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. І ще той не хватає. Шість. А ну, порахуй, скільки фіолетових. І скільки жовтих? Три. Раз, два, три. Ні, фіолетових порахуй, скільки? Раз, два,
три, чотири, п'ять, сім. Фіолетових. Один, два, три. Жовтих скільки квіт? Один, два, ой. Це жовта. Жовтих жовта. Скільки? Жовтих дві. Дві. А фіолетових три. Три. Два. І один теж буде три. Да? Все. Так, давайте йому ще прикрасимо гребінь, щоб він був красивий. Я теж. Ну, давай сама прикрашу. Так, о, красота. Можна ще щось зробити? Давай намалюємо на фіолетові. Один, серединку. Давай, і рахуй. Два, фіолетова. То не фіолетова, то жовта. Три. І ще тут. Там і там. О, красота! Дуже гарно у нас вийшло, дітки. Да? Ну, підписуйтеся на наш канал. Да. Ставте нам лайки. Лайки. Да? І скоро карантин закінчиться, і ми прийдемо, будемо ліпити разом. Да, бай-бай! Бай-бай! Мам, і ще сам будемо.